Вітаю! Кожна нація має власні червоні дати у своєму календарі історії. Вони покликані змалку виховувати і популяризувати патріотизм у громадян. Нині українці добре пам'ятають про 24 серпня і 16 липня, однак як щодо інших не менш важливих дат? Зокрема, що ми знаємо про 8 вересня та битву під Оршею? Нині у Рівному відбувається безпрецедентна акція. Відомий художник Юрій Нікітін в режимі наживо створює полотно, присвячене цьому збройному протистоянню. У такий незвичний спосіб ініціатори вирішили привернути увагу до події 500-річної давнини. Сьогодні в «Один на один» ми познайомимось із автором майбутньої картини. Поговоримо про зв'язок сучасного мистецтва та історії, а також про легендарну перемогу князя Острозького під Оршею. Отже, радий представити гостей студії художник Юрій Нікітін, мої вітання, та історик-мистецтвознавець Микола Бендюк. Доброго дня вам. Отже, спочатку, будемо по черзі спілкуватися. Пане Юрію, хотів би познайомитись з вами, як з митцем. Ви могли би окреслити коло, скажімо так, своїх творчих інтересів і яке місце займає от саме минуле у вашій творчості? Так, справа в тім, що я вже багато років займаюся іконописом, і це, скажімо так, такий вид діяльності, який вимагає від художника ознайомлення з історією, тому що якщо мені треба, припустимо, зображувати святих, які пов'язані з якимись історичними подіями, навіть ті самі князі Острозькі наші, то я повинен хоча б мінімально бути ознайомлений з їх життям, вже не кажучи про те, що якщо зберіглись якісь описи їх зовнішності, то щоб зображення відповідало якійсь історичній правді. І окрім того, це пов'язано з історією і костюма, і архітектури, тобто зображуючи якусь людину з минулого, я повинен якомога більше ознайомитися з історичним матеріалом. Тобто, якщо одне потягнуло інше, хочете писати ікону, хочете відтворювати ті події на ній, відповідно, щоб знати деталі, ви відповідно зобов'язані просто уточнювати і цікавитись минулим. Пане Микола, що стосується от легендарної битви під Оршею, коли і як виник цей задум і, можливо, декілька речень про політичну ситуацію тієї 500-річної давнини напередодні цієї битви? Напевне, все ж таки про політичну ситуацію, а потім вже поговоримо про те, як виник цей задум відтворювати її саме в такий спосіб. Це наклалося одне на друге, тому що відзначення 500-ліття битви під Оршею планувалося давно. Остріг, звичайно, це всі події, які стосуються князів Острозьких, ми кожного щороку моніторимо, виставляємо ту подію як пріоритетну, і ми над нею працюємо. Але Путін прискорив і розширив формат проведення цього 500-ліття битви під Оршею, тому що ми думали провести його трохи легше, простіше в рамках Острозької академії. Але так сталося, що АТО, яке зараз є у нас на сході України, в принципі, це те повторення того АТО, яке було тоді 500 років тому, коли московські війська напали на Смоленськ, і навіть ото росіяни зараз напали на Слов'янськ, а тоді на Смоленськ. Захопили Смоленськ і бандитські бригади, які пішли грабувати території і Литви, і Білорусії. До України, справді, тоді не доходило ще, бо трохи далекувато було. Але ситуація точно та ж сама. Але там більш відкрито воно було. Там не було цих закулісних ігор, там було все чітко і ясно. Ні, були ігри. Були перед тим договір про мир, про вічний мир, потім порушення того договору. Війна, бо спочатку битва під Оршею була 507 року, після неї був мир, потім знову росіяни, тобто не росіяни, я помилився, насправді це московити. Росіянами стали значно пізніше, в 18 столітті. Якщо аналізувати всі ті події, то коли говорять про Русь, це говорять про нас, про Україну. Русини. Волинь, Поділля, Галичина, Київщина, а литвини – це були білоруси і литовці, більше жематійці навіть, а московити – то московити. Різниця між
От ви щойно говорили, в принципі, вносили таке уточнення, різниця між Великим князівством Литовським, тобто наскільки вона була, ця країна, державне утворення, ну якщо можна так говорити, до того політичного, тієї політичної організації, і між Московським князівством. Декілька речень. От ваша емоція, от різниця в культурному відношенні, можливо, військовому і так далі. Хоча Великий князь Московський так само називався, як і Великий князь Литовський, але формування того уряду було, в принципі, ну, керування було різним. Хоча він називався Великий князь, але то розуміння батюшки царя було завжди на території Московщини, це було аж до рабства повного, то в Великому князівстві Литовському це була часткова демократія. Хай для магнатерії шляхти, але все ж таки певна демократія, де були сейми, де обговорювали питання, іти на війну, не йти на війну, і будь-які події в державі, вони обговорювались. І навіть оте об'єднання Литва, і ми бачимо, що польський король, який був і великим князем литовським, тобто він поєднував ці дві посади, і теж не мав, хоча він був королем, але не мав повноправного, не був сатрапом, як було в та саме московській державі. Тобто ситуація кардинально різна. Скажіть, будь ласка, як з'явилася ідея створення полотна наживо? Насправді, коли ми почали тільки процеси святкувань, урочистостей по відзначенню 500-ліття Битовидорщини, виникали чим почати, як почати зав'язати оцю всі події. І виникло, а знаючи, що художники, які пишуть великі картини, от такого формату, як зараз Юра Нікітін пише, то ну, художнику треба ну, мінімум рік. Більш-менш художнику. Це я не говорю художників про contemporary art. Тобто ті, які відрами виливають на полотно, і там вони розмазують, і там можна за день створити таку картину. А художник більш-менш реаліст, особливо Нікітін, ще й філософ-реаліст, тобто, тому що він там дуже багато включає своїх філософських елементів. Такому художнику треба працювати рік, а деякі художники знають і 10 років. І коли постало питання, я б аналізував багатьох художників, друзів, я провожу щороку пленер в академії, і ну, друзів багато є художників, але одні там пейзажисти, інші ті. Але художники, які могли б за невеликий термін часу написати такого розміру та ще й батальну картину, а не пейзаж. Пейзаж там помилися, не страшно, тому що кущі дерева, воно витримує все. А тут вже треба з людьми, з пропорціями, з об'ємами. Ну і, звичайно, знаєте, Нікітіна вже більше 20 років. Ну, ніхто краще нього точно не справився, але в нас ще була така невеличка передісторія. Він намалював ікону для храму Острозької академії, де при майже такого розміру написав ікону покрову Острозьку, під якій стоять, під покровом стоять два князі Острозькі – Василь Костянтин і Федір Острозький. Майже такий розмір. І от там, коли я дивився, як Юра швидко його пише, як він робить, виникла ідея зробити ще й онлайн, щоб мільйони глядачів, які зайдуть, подивляться, як Юра пише, вискажуть своє або фе, може бути, або підтримку, або сказати, що щось не так, і можливо Юра там виправить по ходу. Тобто це таких художників в Україні ну, практично немає. І думаю, що тільки один Нікітін на той і підійшов би. Вмовляти доводилось чи ні? Ні. Думав, я думаю, хвилин, ну, ну все ж таки, це, напевно, дві хвилини. Зважаючи на те, що я відкрию карти, все ж таки, ну, ви, в принципі, сказали, що дружба, напевно, і особисте знайомство дали про себе знати, тим паче, що ви до деякої міри колеги, адже пан Микола також, ну, глядачам хочу сказати, займається іконописом також, особливо реставрацією старих ікон. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от, ну, чесно кажучи, як журналіст, я собі, ну, не уявляю, от коли я сидів би і писав би якийсь текст, а хтось би за спиною стояв би і дивився, як я там формую ці речення і так далі. От скажіть, будь ласка, ви коли свідомо приймали рішення і йшли ну, на цю ну, не авантюру, я не буду говорити, але разом з тим, коли приймали рішення і пропозицію пана Миколи, ви ну, знали, наскільки це буде складно? І взагалі, от зараз ви вже пропрацювали один тиждень, так, з 31 липня. Як це все відбувається? От саме ця родзинка цієї роботи в режимі наживо, в режимі того, що там десь хтось дивиться, там за вами слідкують, причому як від пересічних глядачів, так і, напевне, професіоналами і колегами і так далі, ну і тими людьми, про які говорив пан Микола. Ну, чесно кажучи, я просто намагаюся про це не думати, що за мною там слідкують якась кількість людей, очей. І, ну, я намагаюся концентруватись на роботі, тим паче, що в мене, так би мовити, є своя метода, я
не дуже полюбляю робити зарані якісь ескізи, такі з подробицями, і щоб все було розписано, тим паче, що я завжди відчуваю, що велика площа, вона вимагає своїх якихось нюансів, своєї деталізації, якої ну, на маленькому малюнку досягти неможливо. І тому я для себе намічаю просто основні, так би мовити, елементи, структуру, ну, якусь таку форму композиції, а все інше я вже роблю, так би мовити, дійсно наживо. Ну і просто я намагаюся сконцентруватись на самому процесі роботи, і тому, можливо... Не помічаєте нікого навколо, так, якщо продовжити? Ні, ну я, звичайно ж, я помічаю людей, які приходять, маючи там нагоду поспілкуватись зі мною, тобто я нікому в цьому не відмовляю, але коли я повертаюся до процесу самого, то просто я намагаюсь... Відключатись. От, так. Тобто для вас от під час того процесу, під час написання, якби абсолютно нікого не існує і... Ні, ну я не можу сказати, що я там не буддійський монах, щоб мати такий талант відключитися і перебувати в якомусь іншому стані. Ну просто це концентрація, це, ну, можливо, якась доля професіоналізму вже часом. Сам задум тієї картини, от ви говорили, композиція, деталі і так, і все інше. Як довго він назрівав у вас, от сам задум цієї картини, яка зараз от в режимі онлайн відбувається, народжується, навіть так? Ну, чесно кажучи, не було багато часу, щоб він досить довго назрівав, але для мене важливо знайти, так би мовити, якусь основну ідею, яка допоможе мені розвивати весь сюжет. І в даному випадку, враховуючи те, що існує історична картина, яка була написана в той самий час, коли битва відбулась, і через якісь там роки вона була написана в 16 столітті. А мені хотілося більше, по-перше, в мене батальні сцени більше асоціюються з мистецтвом доби бароко, тому що те, що на сьогодні зберіглося от в Україні по замках картини Альтамонде, це трошки пізніша доба, ну і тим паче не мало сенсу повторювати вже існуючу кранхофської школи картину. Тому, відштовхуючись від ідеї бароко, а бароко – це такий стиль, де що маньєристичний, театралізований, і який в себе вібрав дуже багато всіляких аспектів, і зовнішніх, і таких смислових, і символічних. І тому для мене цим поштовхом стало те, що я вирішив, що картина буде називатись «Богиня Мінерва веде князя Острозького у битві під Оршою до перемоги». І це стало оцією основою, на якій почав розвиватись сюжет. Тобто тут з'явились боги, путті, усілякі символічні деталі, і я вже пішов від цього, так би мовити, танцювати. Ви згадали картину 16 століття, яка з'явилась буквально через 10 років, по-моєму, після самої події. Так. Скажіть, будь ласка, а чи додатково не накладається відповідальності от у вас зараз, як творця от нового шедевру? Ну, я не кажу, що це має бути конкуренція, але разом з тим, знову ж таки. Ну, я думаю, що тут є просто така чесна відповідальність перед якоюсь історичною правдою, тому я маю роздруковані репродукції тієї картини і окремих її фрагментів для того, щоб придивлятись до костюмів, до якихось артилерійських там знарядь, гармати і всього такого, щоб, знаєте, не було якихось таких промахів в історичному. До пана Миколи, як до історика, згадали про картину 16 століття, відповідно, логічно можна зробити висновок, що битва була далеко не пересічною. От давайте поговоримо про сам перебіг бою, в чому його родзинка і що там таке відбулося непересічне, що потім, наскільки відомо, про Острозького писали і в латинських книжках, латинською мовою і німецькою, і він дуже-дуже здобув великої слави як талановитий полководець. В чому проявився його
там талант. Його після перемоги називали і руський Ганнібал, і руський Сципіон. Тобто стільки багато титулів йому присвоювали. І за того, в принципі, що подій, ну, так освітлювала і латиномовна преса, ну, не преса, а латиномовна частина Європи, польськомовна, україномовна, крім, ну, тут не україномовна, а давньоукраїнською мовою, те, що звучало, крім росіян, які, ну, мають, і тоді зразу ж було накладено вето, в принципі, на цей бій. У них немає ніяких там плачів сильних, але і немає розповсюдження тої інформації. Польська сторона, європейська сторона, те, що писали і папи римському, і те, що писали імператору Великої Римської імперії, писали про те, що князь Острозький з 30-тисячним військом розбив 80-тисячну військо московської держави. Тобто бачимо 30 і 80, величезна, майже в три рази кількість московитів була. Ну, можливо, перебільшення, ну, в ейфорії, перемоги, могли дозволити подати, там, скажімо, більшу битву, більшу кількість московитів, що перемогла військо, україно-польсько-литовське військо. Ну, можливо, і так і було з частковим перевищенням, але Росія з тих пір і до цього часу, навіть є деякі документи про те, що в них є нівелювати перемогу. До цього часу, в радянський період, є, були документи не згадувати про битву під Оршою, якщо згадувати, то тільки в ракурсі негативному. Не можна відзначати перемоги братніх народів над братніми. Тобто вони можуть відзначати перемоги свої і Куликовську битву, там, і Бородіно. А перемогу під Оршою вони подавали так. Ви, тобто перемогла тоді Литва, але, в принципі, програли війну, тому що Смоленськ потім після цієї битви не взяли. Але про те не говорять, що Куликовська битва і Бородіно так само, вони битву виграли, але програли війниці, ті самі московити, тоді вже росіяни. Тобто вони все робили для того, щоб це замовчити, і тоді було, і зараз це є. Але битва була, ну, епохальною із-за того, що князь дійсно з набагато меншим військом, не будемо в цифри говорити. Так, звичайно. Навіть, ну, якщо поділимо по полам. Скажіть, будь ласка, от ви говорили, згадали про братніх, ну, умовно кажучи, братніх народів, там та радянська історіографія ще нав'язувала це кліше. Білоруси навіть в деяких розповідях до деякої міри вважають Костянтина Острозького своїм народним героєм після цього бою, ну, в деяких навіть книжках. З чим це пов'язано, на вашу думку, чи це правда? От, і, ну, звичайно, історія не має умовного способу, от, але разом з тим уявімо собі, якби Острозькому не вдалося затримати і зупинити наступ московських військ, як би, можливо, би склалась подальша доля білорусів і русинів, ну, майбутніх білорусів, майбутніх українців, будемо так говорити, осторожно, щоб з термінами все було. Є наука, як битологія, вона якби існує, якби ні. Але якби дійсно тоді князь Острозький не затримав би московську орду, вона би пройшла би по території України, Білорусі, Литви. Цих країн вони б вже давно були б русифіковані, була б та сама Московія. Невідомо, чи були б поляки, що і далі за ними німці і чехи, що б там далі було б, якби московська держава сильно піднялася б і зараз не стримала б це об'єднана європейське, не стримала б ту московську орду на кордоні, якраз у тому білоруському кордоні. Орша – це місто, велике місто в Литві, в Білорусі. Є великі вокзали, коли хто їздив через Білорусі, бачив. Ну, а місце бою – це недалеко, в принципі, від вокзалу, між Дніпром і річкою Кропивною, там, де проходили якраз оці всі події. Ага, тобто це просто географічно пов'язано з тим, що битва була під Оршою, тому так. Білоруси вважають… То білоруси вважають його своїм національним героєм, і правильно, тому що і він і наш національний герой, і литовців національний герой, і поляків так само. Тому що всі була вважають, одна держава. Це була, ну, литовська держава одна, але поляки так само були, це були різні держави, але король один, король і великий князь литовський, але поляки воювали знову ж таки на стороні князя Острозького, під орудою князя Острозького, ну, крім того, навіть найманці артилеристи були німцями. Тобто німці теж певною мірою можуть вважати його своїм національним героєм. Але нам не треба віддати цю першість тим самим білорусам, які постійно забирають його у нас. Хоча ми зараз з оргкомітетами зв'язалися, вони з нами, з нашим оргкомітетом так само білоруський. У нас є співпраця, і я думаю, що все буде добре. Він буде наш спільним героєм. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, от говорили про те, що філософ-реаліст. Ну,
таке означення щодо вашої творчості, і багато спеціалістів, багато людей говорять про те, що ваші роботи характеризуються певним символізмом. Хочеться от поцікавитись, задуми, вони народжуються? Ви не думаєте про те, що, наприклад, пишучи картину, її потім в майбутньому не зможе, наприклад, розшифрувати глядач? Чи зуміє він побачити саме той смисл, саме той символ, який ви хотіли його донести от в кінці, по завершенню своєї роботи? Я думаю, що це не перевантажує. Взагалі я не відношусь так до сприйняття мистецтва, що глядач повинен просто один в один розпізнати задум автора. Коли картина готова і вона постає перед глядачем, я вважаю, що кожен глядач має власне право на сприйняття, на якусь розшифровку того, що він бачить. І це, так би мовити, йде і на користь самій картині, тому що в цьому вона продовжує, так би мовити, своє життя після уже роботи в майстерні. Бачите, просто сучасний світ технологій, він зводиться до того, що нам, сучасникам, ледь не все дають, от все. Все прочитане, все розшифроване, будь ласка, отримуй. От таке питання напросили щодо символізму, з одної сторони. З іншої сторони, ваші картини представлені у багатьох європейських країнах. Ви відвідували, спілкуєтесь між колегами з інших країн. От як виглядає Україна на цьому фоні? Наскільки у нас користує попитом образотворче і художнє мистецтво? І взагалі, це прерогатива якогось вузького кола, чи все ж таки є попит у більшості громадян і у звичайних громадян? Як ви тут можете сказати? Як ви відчуваєте навіть по тим людям, які приходять до вас на виставки? Ні, людям цікаво, тим паче, що я роботу, скажімо так, з традиційними формами живопису, і це досить доступно для пересічного глядача, скажімо так. Хоча, як от казати взагалі про Україну, то Україна з 99-го, якщо не помиляюсь, знову ж таки себе показує на весь світ, приймає участь у Венеційському бієналі. І я, наскільки я розумію з інформації, яку я отримую, що навіть у сучасних формах мистецтва, contemporary art і все таке інше, Україна, так би мовити, не на останньому місці у світі. А стосовно попиту глядачів, я думаю, що дуже багато глядачів дійсно зацікавлені щось для себе відкривати. Навіть оця подія, пов'язана з битвою при Орші, це заставляє людей, якщо навіть вони чогось не знають, довідатись це, щось прочитати, щось відкрити для себе. Не знаю, може це я сужу, виходячи з себе, тому що мені якось ніколи в житті не було соромно зізнати, що я чогось не бачив або не чув. Якщо мені пропонують і кажуть, що це цікаво, я з задоволенням знайомлюсь з тим, що мені на сьогодні було невідомо. Скажіть, будь ласка, пане Микола, в продовження цієї розмови, а що далі? Що заплановано в рамках цієї акції, в рамках цієї програми створення цього полотна? Тобто, коли приблизно заплановане завершення над роботою? І що буде далі? Це дійсно, це тільки перший крок. Те, що Нікітін напише цю ікону до 15-го числа, 15-го, картину. 15-го числа ми вже презентуємо її закінчену. Потім вона 24 серпня вона простоїть у Рівному, глядачі зможуть з нею ознайомитися. І вже на початку вересня картина переїде до Острозького замку, де формується виставка по князю Костянтину Івановичу Острозькому. Але найбільші події будуть стартувати з 6-го числа. Це з приїзду послів до Острога, це приїдуть посли Литви, Польщі, Білорусі. І від України, не знаю, ми запросили президента. Хто приїде, будемо бачити вже ближче до тої дати. Там вже буде визначено представник України. Посли приїдуть не просто так, вони приїдуть із подарунками. І, до речі, це, скажімо, приїзд в Остріг, перша була ініціатива не моя, а це була ініціатива посла Литовської Республіки, який захотів приїхати в Остріг, захотів подарувати в Острозький замок роздруковану таку карту, фотографію велику, яку вони зробили з висоти.
Тобто в Білорусі це ж складно, це так. Така інформація трохи конфіденційна, а може заборонена для білорусів, але дійсно приїжджали спеціалісти з Балтії Друк, вони оцим літачком таким маленьким піднімалися над Оршою, знімали територію, щоб потім накласти туди полки, які стояли і наші полки, і московські полки, і цю реконструкцію подарують нам в музей. Але він каже, було дуже небезпечно, бо тому що, ну, звичайно, КГБ, які там ще є, вони могли би за цей літачок зрозуміти, що це якісь шпигуни. Їм не пояснити, що це було АТО того часу, 16 століття. Але все ж таки вони зробили, і посол подарує цю реконструкцію нам, Острозькому музею. Але перед тим буде підняття 4 прапорів, буде звучати гімни кожної держави. Посли покладуть квіти до пам'ятника князям Острозьким і Костянтину Івановичу в тому числі. В Острозькій академії пройде урочиста академія, на якій виступлять посли. І кожен розкаже про своє розуміння і битви під Оршею, і сучасної ситуації, тобто переведе ці паралелі в Україні і в Європі в цілому. Тому і ми об'єднуємося, поляки, литовці і ми, менше ясно, що білоруси. І потім після урочистої академії в академії Острозькій переходимо до замку. В замку буде відкриття власне виставки, присвячене Костянтину Івановичу Острозькому. Битва під Оршею, авторства Нікітіна. Буде презентовано реконструйований трон Костянтина Івановича Острозького, який має автентичні деталі з того ж часу. Донька Юрія Нікітіна Павла робить реконструкцію відтворення в об'ємі надгробка Костянтина Івановича Острозького, який був в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, але який був знищений совєтами в 41-му році, його зараз немає. І знову ініціатива послів Литви і Польщі відновити це все. Тобто вони побачать, як виглядав хоча б в об'ємі цей надгробок, і, можливо, буде стартувати той етап відродження надгробку в Успенській соборі Києво-Печерської лаври. Я дуже вам дякую. На жаль, наш час вичерпано, як завжди так буває, що з цікавими людьми декілька важливих питань, на жаль, ми не озвучили. Зокрема, хотів вас запитати за Небесну сотню, за ту картину, яка також паралельно зараз вперше, до речі, у Рівному у галереї Євроарт презентується. От коротенько, буквально два речення. Як народився її задум? Це поклик душі митця був, чи це відповідь на події? Ну, і те, і друге, чесно кажучи, в мене не було такої думки, і я навпаки думав, що це може сприйматись не дуже нормально, скажімо так, що як якийсь піар, робота присвячена Небесній Сотні. І я просто для себе, хоч ми все це переживали, знаходячись в Києві, переживаємо до цього часу, і просто потім, поза моїм бажанням, я вдруг побачив, як зробити цей сюжет, тому що я хотів його зробити богословський, іконописно, щоб там не було ніяких аналогій з сучасністю, але щоб суть того, що я хотів зобразити, була ясна. І тому, ну, я просто вже не міг не зробити це, коли я його побачив. Дякую вам, дякую вам. Дякую вам. Українська історія – це не лише трагедії та поразки. Сучасні держави активно пропагують своїх меценатів та політиків минулого. На часі і нам подбати про власний імідж. До зустрічі!